Привіт! Я Леся, ви на Бігус.Інфо, і якщо ви з нами уже давно і уважно дивитесь наші ефіри, то маєте пам'ятати, як у 22-му році ми допомогли силам оборони накрити базу проросійських бойовиків під окупованим Донецьком. Так звана інтернаціональна бригада «П'ятнашка». Тоді добряче отримала піддих, а детонацію складів Донецьк слухав аж до ранку. Тут пошла, ля, Ключову роль у тій історії відіграв російський воєнкор Кукушкін. Він обзнімав усю базу «П'ятнашки» у своїх репортажах, поосінтивши котрі, ми і локалізували ППД бойовиків. Те розслідування ми, звісно ж, опублікували уже після того, як військові відпрацювали точку. Але багато з вас все одно на мене шипіли. Типу, ой, ну нащо ви розповідаєте, як ви ото все познаходили? Це ж ви гнусню навчите. Всі заховаються, воєнкори перестануть знімати і більше ніхто нічого ніколи не знайде. Ну дивіться, зараз на календарі 26-й. «П'ятнашка» дійсно заховалася на новій базі, але Кукушкін знову нафігачив там відео. І ми знову по ньому уже нову базу знайшли. А хоча ні, не просто ж базу, штаб з точністю до поверха і кабінета, де всівся комбриг. Тримати це все у собі ми, звісно ж, просто не могли. Знову передали військовим координати і сіли чекати. Минулого вівторка дочекалися. Очільник СБС Мадяр опублікував відео влучань по новій базі «П'ятнашки». А ми отримали дозвіл розповісти вам, як її знайшли. З освітньою, скажімо так, метою. Адже усе, що ми зараз покажемо, це чистий осінт. Аналітика на базі відкритих даних. А отже, подібне може зробити кожен із вас. Ви ж любите дивитися відео влучань наших безпілотників по російських військових базах, по аеродромах, заводах, нафтобазах. Ви ж хочете, щоб такого відео було більше. Ну і ви ж хочете відчути, як воно, коли наш діп або мідл страйк фігачить по координатах, які силам оборони передали особисто ви. Тоді пристібніться. Сьогодні навчимо вас, як вклепати ворожий штаб. З вас лайк, підписка і коментарі, а з нас нові цікаві відео. Хоча ні, нові цікаві відео, мабуть, з пілотів СБС. Отже, інтербригада «П'ятнашка». Влітку 22-го року ми вже розповідали про цей підрозділ. Хто не дивився, два сюжети тут і тут. А для тих, хто дивився, але вже підзабув, а то так давно було, що я й сама вже мало що пам'ятаю, нагадаємо основні моменти. Створене на Донбасі у 2014 році як нерегулярне воєнізоване утворення добровольчого типу. Ну або простими словами, група проросійських бойовиків у форматі зброд блатних і ніжчих. Кістяк підрозділу сформували абхазькі найманці. Початково їхня група складалася з 15 осіб, звідси й пішла назва. Очолює «П'ятнашку» також абхазець Ахра Авіцба, позивний, дуже оригінально, Абхаз. Служу народу Росії, Абхазії, Донецької Народної Республіки. Що абхазці забули на Донбасі? Long story short, Абхазія – то є таке грузинське ордло. Контрольована Росією невизнана республіка, котрій Ерефія допомогла відділитися від Грузії, ну і по факту окупувала. З того часу у регіоні повна економічна срака, на фоні якої багато абхазців з військовим досвідом обрали кар'єру найманців. І відтоді потік цих типів на Донбас не припиняється. Давайте з укропи! З часом «П'ятнашка» розрослася до цілої бригади. А що до неї увійшли купа понаїхавших росіян і місцеві зрадники-сепаратисти, то ще й обізвалася інтернаціональною. Персонажі там були, максимально різношерсті. Терек, между прочим, полковник российской армии. Да, ведь Терек? Да. А каких войск? ВДВ. Полковник ВДВ. Досвідчена спецура і шкільні учителі, сєпари зі стажем штурму Донецького аеропорту і сумасшедші донські кізяки, а ще депутат, парочка екскурсоводів і навіть хореограф. Так-то звучало, може, й комічно, але весь цей єбанаріум реально воював. І що довше воював, то ефективніше. Навіть закріпив за собою Авдіївський напрямок. Стріляв, літав, убивав і брав у полон, а значить, мав бути ліквідований. З цим дуже допоміг російський воєнкор Кукушкін. Він часто навідувався на базу «П'ятнашки» і знімав там репортажики, блоги та портретники цих так званих героїв так званої СВО. Что-то очень шандарахнуло. Был прилет рядышком. Это там что вот здесь находится? Вот это желтое.
Это не торговый центр. Саме завдяки репортажам Кукушкіна ми змогли ідентифікувати понад 100 бійців підрозділу, а ще їхнє ППД на околиці Донецька. Передали координати силам оборони і базу п'ятнашки вклепали. Ліквідувати усіх, звісно ж, не вдалося, але розполага палала знатно. Минуло майже 4 роки і багато що змінилося. У 22-му Росія оголосила про приєднання так званої ДНР до Федерації. Відтак і бандформування, які діяли на її території, теж мали оформитися. П'ятнашку завели в офіційну структуру Міноборони РФ. І тепер це частина 51-ї Донецької армії. Підрозділ залишився добровольчим, тобто сюди не мобілізують. Це контрактна служба за власним бажанням та ініціативою. Ну, але Махновщина скінчилася. Это государственный флаг Российской Федерации и флаг Донецкой Народной Республики. Черно! Публічно бригада якось навіть спробувала ребренднутися і перейменуватися в таку собі «дікую дивізію Донбаса». Але у просторіччі, медійному полі та й зрештою між собою так і лишилася всім звичною п'ятнашкою. Служу России, пятнашки. Служу Российской Федерации, пятнашки. Служу пятнашке! Окрім того, тепер уже регулярний підрозділ почали відправляти на різні напрямки. Якщо раніше вони багато років тупцювали лише попід Донецьком, Авдіївка, Часів Яр, то у 24-му дізналися, що таке, наприклад, Курщина. Зрештою, підрозділ суттєво розрісся. І вглиб, і вшир, як то кажуть, і вздовж, і впоперек. И как вы говорите, Розма, Северная и Южная Осетия. Салам. Наприклад, у травні 23-го року у складі бригади був створений окремий штурмовий підрозділ – «Сармат». У деяких публікаціях його вже навіть підвищили у статусі до батальйону. Основа особового складу – добровольці з Осетії, Північної, котра у складі РФ, та Південної, котра самопроголошене утворення, народжене внаслідок окупації Росією частини Грузії, аналогічно до Абхазії. При цьому добровольці в Сарматі незвичайні. Більшість, як зазначено на каналі самого підрозділу, це вихідці або з військових, або із силових структур. Ну або щонайменше люди із досвідом тої самої російсько-грузинської війни. Курській області бачимо з многими хашимна Сарматта. Це командир Сармата, 26-річний Владімір Нанієв, позивний Че Гевара, везе своїх головорізів у Курськ. Цікаво, що загалом у Нанієва був шанс обрати в тому житті в усіх сенсах більш адекватні маршрути. Я учился в Юго-Осетинском государственном университете на 2 образования. Одна специализация – это юриспруденция, другая – международные отношения. Что повлияло на твое решение? Вроде как бы дипломат – это немного другой вектор, что ли, международных выяснений отношений вообще. Повлияло то, что это наше общее дело. России нужна помощь, да? Ну, але ж академічну програму міжнародних відносин для Південно-Осетинського університету найвірогідніше створюють у Москві, тож... Параллельно я учился и уже пошел на работу в органы государственной безопасности. То есть ты еще и чекист? 2 года. Да. 2 года проработал там и уже в 23-м году приехал сюда, на Донбасс. Життя як може натякає Нанієву, що вибір він зробив хреновий. На своїй сторінці у ВКонтакті він пафосно пише, що його «даже танк не берет». Це тому, що він пережив поранення осколком у легені і вижив. Але уже у 24-му його цілком собі взяли кулі, так що аж ногу довелося ампутувати. А минулого року Нанієв попрощався ще й з рукою. Втім, хоч сам на штурми він уже не ходок, керувати штурмовим підрозділом у складі п'ятнашки Нанієв продовжує. А в той підрозділ, до речі, осетини уже пруть цілими сім'ями. Разом із командиром служить його молодший брат Дмитрій, позивний Нані, котрому у 20 років замість вчитися просто захотілося... Тоже захотелось стать рядом с братьями и поддержать Россию. А ось це батько і син – Рауль і Руслан Цховребови. Батько військовий, раніше танкіст, а тепер штурмовик п'ятнашки. Син, щойно закінчивши військове училище, також підписав контракт і пішов на війну проти України. Спершу займався FPV, але нині з батьком у штурмовій.
А хоча ні, знаєте, сім'ями то ще фігня, інколи селами. Це Роланд Догузов, позивний Чесан. Колишній омонівець, воює на Донбасі з 14-го року. Він родом із маленького південно-осетинського села, де всього населення щось коло 400 душ. І... А вот на специальную военную операцию много ушло из села твоего? Сейчас мы вышли где-то 27 парня находится. 27 человек из одного твоего села. Отсюда, да. Вот там находятся, сейчас на Донбассе воюют. Да. Кожен восьмий. Якого біса вони взагалі сюди пруть? В принципі, того ж самого, що й абхазці. На камеру вони всі будуть тягнути одну й ту саму завчену заунивну волину про помощь братям Бамбаса, підтримку Росії, а ще намагатимуться плутано пояснити, що от, мовляв, колись Росія защитила їх, а тепер вони захищають її. Але варто розуміти, що все набагато простіше і приземленіше. Я вже казала, що загалом ситуація в Південній Осетії схожа до Абхазії. Історично, політично, економічно. Тут РФ, якщо зовсім грубо і коротко, років 20 тому також зварганила так звану невизнану республіку. Сепарувала від Грузії і по факту окупувала. Так, осетини опинилися в повній залежності від Росії, а відтак і в тій же самій повній сраці, що і абхази. Тепер тут, так само як в Абхазії, кар'єра військового, а особливо виїзного найманця-штурмовика на якійсь черговій російській війні – це просто один із небагатьох способів якось вирватися із середньостатистичних злиднів. Отак защитила Росія. Знайомо, правда? Якщо десь на цьому етапі розповіді, раптом, у когось із вас зашкребе відчуття жалості, не варто. По-перше, кожен, навіть найпечальніший злидень – це пара рук, яка стріляє з автомата, кидає гранати і закладає міни. А отже, вбиває, калічить і бере у полон. По-друге, робити це вони вміють. Хто постарше, мають досвід тієї самої російсько-грузинської війни. Тож тепер ще й навчають молодняк у бригаді. Сейчас учим молодых бойцов, как надо обращаться с оружием. Ну і по-третє, все це вони роблять жодним чином не примусово, а цілком добровільно. Якщо раптом ви пропустили на початку, то ще раз нагадаю. П'ятнашка – це добровільна контрактна служба. І служба ця осетинам подобається. Родину, говорит, люблю, стреляю хорошо, кормят хорошо, в отпуск не хочу. Окрім невизнаних, у п'ятнашку продовжують перти також і росіянці з усіх кутків немитої. Серед них є дуже різні персонажі. Є такі самі злидні, яким більше ніде себе діти. Это ваш первый контракт? Да, это первый контракт мой. Наприклад, Георгій Нютін, позивний Гефест. Бармен, автомийник, продавець будматеріалів і попкорну в кінотеатрі, засуджений за крадіжку і загалом якийсь неприкаяний тіп із Уфи. Сходити повоювати на Донбас – це для нього прям соціальний ліфт, бо за участь у так званій СВО він отримав можливість нарешті здобути яку-не-яку освіту і професію. Отправили меня учиться и практиковаться в машиностроительное училище сварщика 4 разряда. И далее я уже смогу трудоустроиться. Але й ідейних головорізів серед росіянців у п'ятнашці теж, як і раніше, вистачає. Зокрема, сюди перейшли служити деякі колишні вагнерівці. Черный крест – это добровольцев, которые были в добровольческой организации ЧВК «Вагнер». Вот, получались так же, как и следующие две награды, то бишь одна за взятие Бахмута, вообще участник битвы за Бахмут, другая бахмутовская мясорубка. Це Дмитрій Білоусов, позивний Черноус. Сам з міста Азов Ростовської області, а на Донбасі з 22-го. Спочатку він був санітаром-штурмовиком, а пізніше став артилеристом. Той самий шлях пройшов його батько і теж потрапив у п'ятнашку. Дмитрій – типовий носій уже класичної шизи про казні бабушек і польських найомників, англосаксів під Бахмутом і укрофашистів. Ну, оце все по накатаному списку з одного боку, а також завчених меседжів про славну узьку армію з іншого. У нас є совість, є честь і достоинство. Як це все поміщається в одній голові? Та ви краще спитайте, як в Дмитрії умістилися вагнерівський штурмовик і пономарь, тобто прислужник і дзвонар у часовні святителя Луки.
Ще один Вагнер у п'ятнашці – Султан. Він же Віталій Султанов. Хоча правильніше, мабуть, буде сказати п'ятнашковець із вагнерівським досвідом. Ну, бо загалом-то він на війні уже давно. Ось це фото із його пабліку ВКонтакті за 2018 рік. За спиною озброєного Султанова прапор так званої ДНР, а в коментарях хтось, із ким Султанов, цитую, «випіл вместе не 1 літр браги і чефіра». Ну, тобто, якийсь кореш із зони, варто розуміти. Не думал, что ты долб*** до такой степени. Идиот. Я не долб***, пришли ко мне на родину. Ты наш разговор помнишь перед твоим освобождением? Ты сказал, что твоя мама против того, чтобы ты ехал в Ордло. Помнишь? Маму нужно слушать. Она не посоветует. Я и в зоне поддерживал ДНР. Ты сам с Луганской области. К нам пришли фашисты. Султанов не росіянин, він місцевий з Горлівки. І перший раз чефір він пив ще у нашій тюрязі. Десь у нульових, завдавши комусь тяжких тілесних і відрозбоївши авто, присів на 11 років. А відкинувшись із зони, як можна зрозуміти не тільки по тому діалогу, але й по фото в його соцмережах, таки не послухав мами і попер на Донбас. Уже з 18-го він світить шевроном полку спецпризначення так званої Міноборони ДНРи і шевроном та прапорами п'ятнашки. Але буйний характер і алкоголізм, здається, не відпускали, тож у 20-му Віталій Султанов забив когось в усмерть по п'яні і... Ну, тут точних даних немає, але за таке, знаєте, зазвичай саджають. А що сталося це десь на Білгородщині, то другі нари вже мали бути російські. І тоді вже цілком зрозуміло, як Султанов потрапив у Вагнера. Після невдалого бунту і розвалу останніх досвідчений кадр знову подався у п'ятнашку. Його бредні про те, як українські військові, зомбі-наркомани нібито задували піною і заживо закопували мирняк у Маріуполі, я це навіть тут давати не буду, слухати таке шкідливо для менталки. Але якщо вже зайшла мова за покалічену менталку, то я вам так скажу. Особисто мене не так лякають дорослі хворі на голову зрадники, як діти, котрих вони виростили. Особливо ті, кого виростили на забій. Напхали гівна у голови і притягли сюди ж, в п'ятнашку, воювати і вбивати. Готовности одну огонь. Це був обстріл Часового Яру. Малий, на шоломі котрого ви могли помітити позивний Радік, це Родіон Мінегалієв. Зараз йому 20, але в п'ятнашці він зі своїх 18. Навідник у розрахунку гаубиці. Бойовика з Родіона зробив старший брат. Я знаю, у тебя брат здесь служит. Да. Да? Раскроешь секрет? Передаю привет Саину. Сейд, да. Сейд, вот. Нашел твоего младшего брата. Как тебе здесь служится? Служится отлично. Б'ємо врагов. Сейн – це Олександр Мінегалієв. Ми про нього розповідали ще у 22-му році. Сам з Донецька, строково відслужив ще у нашій армії, в артилерії. Але коли почалася війна 14-го, став по інший бік. Спочатку пішов у так звану народну міліцію ДНРи, а потім приєднався до п'ятнашки. Займався дронами, коригував арту, виготовляв скиди. Вот прям за этим заборчиком у нас была огневая позиция. Вот здесь? Да, прям тут ставили пушки и работали по Саур-могиле, когда она горела уже котлом. Нині Сейн – герой матії ДНР і наче арти п'ятнашки. А ще командир свого брата, котрого прийняв до себе у підрозділ, як тільки тому стукнуло повноліття. Я би, може, й хотіла сказати «затягнув», чи «загнав», чи ще там якось, але витріть сльози з очей. Радік більше не дитина, він контрактний бойовик і воює в своє задоволення. Как тебе здесь служится? Служится отлично. Б'ємо врагов. В принципі, я могла би ще кілька годин розповідати історії про кожного бойовика, але на це жодного ефіру не вистачить. Адже окрім абхазів, осетинів, росіян та місцевих, в п'ятнашці назбиралася ще й бісова кількість іноземних найманців. Колумбія і Франція. Интернационал. Да. Патрия Муэрта. Ну, пасаран. Пасаран. Да.
колумбієць, шрі-ланкієць, японець, який з його ж слів не дуже то тямить в складних політичних питаннях, але прям дуже хоче померти як воїн. А розкажіть мені ще про англосаксів під Бахмутом. Вот он, интернационал действий. Все вместе. Колумбия, Россия, Осетия, все тут. Але давайте так, незалежно від паспортів і прописки, то все має горіти дотла. А для цього треба зрозуміти, куди конкретно кидати сірник. І з цим нам знову шикарно допоміг Кукушкін. Щоправда, цього разу на пару ще з кількома мамкиними блогерами. Спочатку, після переїзду на нову локацію, вони взялися за голову і знімали обережно. Всередині завішували вікна, на вулиці блюрили заднік. Альтанки, відомі нам ще з попередньої локації, затягли плівкою. Але контент надо піліть, тож зрештою знову розслабилися. Уже буквально за декілька місяців Кукушкін починає знімати відео без блюру. Бійців та гостей бригади фільмує на фоні якогось металопрофілю. Точніше, якоїсь прям великої будівлі, вкритої металопрофілем. Засвідчує новий кабінет командира п'ятнашки Ахри Авіцби, якесь нове приміщення як точку збору і розбору гуманітарки й посилок. Зрештою, у гумористичному відео «Маршрутка на Авдіївку» фіксує, як бойова група вантажить зброю і висувається на ротацію з якихось... що це там у вікні? Гаражі? Коротше, вже не секретно, але поки й не густо. На щастя для нас, Кукушкін не єдиний постійний візитер п'ятнашки. Восени 22-го, практично поспіль, до них припхалися депутат, чиновник, воєнкори і волонтери. Почнемо з підсанкційного Дмитра Рогозіна. На момент цього візиту це уже колишній голова Роскосмосу, але уже очільник воєнізованого угрупування «Царські волки». Пафос їхнє все, але нас зараз цікавить не пафос Рогозіна, а ось цей з ним кадр, де позаду нього будівля вкрита металопрофілем, а поза нею, он там у лівому куточку, буквально на кілька секунд можна побачити світлу будівлю з багряним дахом та декоративними смугами. Ще одну схожу можна роздивитися на відео самої п'ятнашки. Ось вони, кольорові декоративні смуги. А ось цей дядько – це підсанкційний депутат Госдури Олексій Журавльов. Друг Ахри, пропагандист і просто придурок, якого вже й свої не завжди втихомирити можуть. Ми всі прийдемо і всіх вас Пускай думают. Алексей Александрович, Да? это журналисты, А мне наплевать. пропагандисты, А мне враги, наплевать. но так не надо. А мне наплевать. Не надо Я никого тут еду, если я его там увижу. Так... Не надо никого Вы угрожаете людям прямо сейчас в да, нашей именно программе. Так, и что? Так от, на своєму відео Журавльов засвітив 3 важливі речі. Перше – оно, де стоять альтанки зі старої локації. Друге – стоять вони попід стіною будівлі з фігурною решіткою на вікні. А у вікні автомобіля в цей час видно відображення вертикальних смуг, дуже схожих на профнастил із відео Рогозіна і Кукушкіна. А ось таке відео лишилося завдяки візиту кабардинських волонтерів. Ну, з профнастилом уже все зрозуміло, але це ще не все. У вікні однієї з подарованих буханок помічаємо двоповерхову споруду. Специфічної форми, так ніби поверхи нашаровані. Зрештою, ось таке відео зсередини якоїсь будівлі зняли воєнкори-пропагандисти каналу Варгонзо. Двоповерхові ліжка грубо натякають на розполагу, ну чи як мінімум на кімнату відпочинку. А що там у нас за вікно? Так це ж те саме вікно, що на відео у Журавльова. А у вікні що? Здвоєні... гаражі? В принципі, цього вже було досить. Це мала бути якась чергова промка зі смугастою будівлею поруч і великими приміщеннями, вкритими профнастилом. І, можливо, ще з якимись гаражами. Ну або ж це вони, отой профнастил і є. Плюс якась дивної форми двоповерхова штука. Територіально, думаю, десь на околиці Донецька, адже продовжували їздити на Авдіївку. Лазивши по карті і стрітв'ю, ми досить швидко знайшли потрібне місце. Ось це наші смугасті будівлі, а поруч із ними ті самі здвоєні типу гаражі, ну чи скоріше ангари. От вам і профнастил. Видно, останній з вікна кімнати з ліжками мав би відкриватися з от цієї будівлі з червоним козирком. А вже за нею та сама дивна штука з нашарованими поверхами. Але це ще не все.
Ота будівля з червоним козирком виявилася непростою. Вона, схоже, багатофункціональна, і функція кімнати відпочинку там далеко не найцікавіша. Ось відео відгрузки чергової гуманітарки, яку для п'ятнашки притягли зі Свердловська. На ньому добре видно цей самий червоний козирьок, який накриває скляну вхідну групу. Через неї вхід у фоє, куди цю гуманітарку, власне, і зносять. Це фоє постійно світиться на різних відео підрозділу. Сюди зносять не тільки гуманітарку, але і ящики для чи з-під боєприпасів. Тут же на Новий рік ставлять ялинку. Та й церковний куточок, судячи з аналогічної обшивки на стінах, також десь тут. А ще тут всівся Ахра, в прямому сенсі слова. Тут кабінет і, можливо, навіть штаб командира бригади. Подивіться ще раз на новорічне відео. Поза ялинкою добре видно сходи. Металеві трубки, дерев'яні перила і широкі панелі десь посередині. А ось по цих же сходах трубки, перила, панелі. Піднімається аліас Авіцба, позивний Горець. Піднімається, щоб зайти куди? Правильно, до кабінету комбрига. Кабінет явно не ситуативний, бо ось тут же у лютому 23-го командир п'ятнашки приймає уже самого Журавльова. У цей же кабінет забігають привітати Ахру з днем народження пропагандисти з російського каналу Варгонзо. І це точно не якісь аналогічні сходи і якийсь схожий кабінет. Потрійні вікна, бачите? Ну так ось же вони, на фасаді нашої будівлі з червоним козирком. І от тепер ключове. 22-й, 23-й – це все, звісно, прикольно, але наскільки це все актуально? Пам'ятаєте кабінет Ахри? Той, в котрий до нього всі ходять у гості. Зверніть увагу на блакитні стіни і білі двері у кутку. В цей же кабінет Журавльов привозить Ахрі всяких ніштяків улітку 24-го. Тут же вручає бойовикам грамоти від Госдури. Ті самі стіни, ті самі двері, ті самі потрійні вікна. У цьому ж кабінеті під тими ж вікнами Кукушкін у 24-му пише інтерв'ю з начарти п'ятнашки Сейном. А ось це фото уже за січень 25-го, а це за червень 25-го, а це днюха Ахри, січень уже поточного року. Кабінет все той же. Тут, мабуть, у когось може скластися враження, що цей кабінет – це просто якась приймальня для гостей. Місце для святкової поляни, схрон численних сувенірів. Але ні, це явно робочий кабінет командира бригади. Ось ці фото опубліковані у грудні 25-го. В гостях у Ахри Муса Екзеков, голова так званого Всемирного Абхазо-Абазинського конгреса. На груповому фото за спинами гостей екран з великою кількістю вікон і... Ну, я не спеціаліст, звісно, але ж це точно не пасьянси. Може камери, може стріми з дронів, фіг його знає, але явно щось робоче. Зрештою, найсвіжіше з найновішого – березень місяць. Інтерв'ю Кукушкіна з Ахрою в тому самому кабінеті. Можна скільки завгодно совати меблі і тасувати картини, ікони і карти, але дверей зі стіни, як слів із пісні, все ж не виріжеш. Ну і щоб не кабінетом єдиним, церковний куточок у Журавльова, пам'ятаєте? То було фото за лютий 23-го. У грудні 25-го тут же він роздає бойовикам держнагороди. Образи трохи перетасували, але основна ікона, обшивка стін, вентиляція – так, це там само. Коротше, цілком собі актуально, подумали ми і закинули координати військовим. 12 травня. Птахи СБС працюють у оперативній глибині противника. Серед нічних хробачих цілей у оперативній глибині тимчасово окупованих територій, склад боєприпасів та пункт тимчасової дислокації ворога – місто Донецьк. Зазвичай у кінці сюжету ми намагаємося дати вам якийсь висновок чи підсумок, але у цьому випадку я хочу не дати, а хочу радше попросити.
допомога буває різна. Сили оборони потребують її щодня. Ми давно звикли з вами донатити гроші, але так само можемо і мусимо донатити інформацію. Згадайте, у 22-му ми робили це мало не щодня. Наприклад, сповіщаючи військових про пересування ворожої техніки. Зараз же силам оборони потрібні дані про об'єкти в тилу ворога. Тому шукайте, знаходьте і повідомляйте. Не знаєте куди? Шліть нам у редакцію, ми маємо кому передати. Можливо, уже у наступному відео від СБС упізнаєте знайомі ангари. А я дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося і хочете, щоб таких було більше, з вас лайк і шеєр. А якщо захочете підтримати редакцію, лінки, як завжди, в описі під цим відео. До зустрічі!